Більше жодних мігрантів з Африки. Естонія відмовилась приймати біженців. До чого тут Україна? Повний ігнор. Білий Дім відмовився співпрацювати з Конгресом щодо імпічменту Трампа. Юні винахідники шукають інвесторів. У Києві триває конкурс стартапів «Сікорський челендж». Час поговорити про події середи. В ефірі новини. І я, Ольга Бондарчук. Добрий вечір. 11 ворожих обстрілів наших позицій зафіксували у штабі сьогодні зранку. Тричі російські окупанти застосовували заборонені артилерію та міномети. Ще вночі ворожими мінами накрило позиції біля Пісків. На світанку з гармат та мінометів 120-го калібру противник 40 хвилин атакував оборонців Новолуганського. І вже вкотре під вогнем опинилася ділянка розведення сил поблизу Золотого. Якщо раніше окупанти тут обмежувалися вогнем з гранатометів та стрілецької зброї, то сьогодні до них додалися ще й міни 82-го калібру. Також гаряче зранку було поблизу Новогнатівки, Лебединського, Красногорівки та Майорська. В українському війську без втрат. На блокпосту в місті Кремінна на Луганщині сталася сутичка між правоохоронцями та активістами. Поліція зупинила понад два десятки автівок учасників акції «Останній блокпост». Вони збиралися проїхати до міста Золоте, де передбачається розведення сил. За інформацією Нацполіції, копи зупинили автомобілі для перевірки, однак ті відмовилися надавати документи. Зав'язалася суперечка, яка переросла у сутичку. Травмовано поліцейського, двох людей затримали. В одній з автівок виявили 6 мисливських рушниць. Під час розведення військ на Донбасі до так званої «сірої зони» можуть потрапити і підконтрольні Києву населені пункти, і окуповані бойовиками. Про це програмі «Донбас Реалії» повідомив заступник командувача штабом операції об'єднаних сил Богдан Бондар. За одним із варіантів, до демілітаризованої зони увійдуть Широкине, Піски, Гранітне, Опитне, Світлодарськ, Кримське, Павлопіль, Катеринівка, Луганське і частково Талаківка та Бердянська. Окупанти мають вийти з Ясинуватої, Сокільників і окремих районів Донецька. Водночас Бондар зазначив, що про відведення військ у цих пунктах не йдеться, доки не завершений процес у Золотому, Петрівському і Станиці Луганської. Хоча, з огляду на постійні ворожі обстріли, противник не хоче цього розведення, зауважив військовий. У Дніпрі медики рятують життя 33-річного бійця. Він був поранений вибухом у Водяному під час розмінування. У чоловіка численні осколкові поранення та опіки. Його серце двічі зупинялося, проте лікарям вдалося реанімувати пораненого та екстрено військову авіацію доправити до лікарні імені Мечникова. Зараз боєць на апараті штучної вентиляції легень. Медики оцінюють його стан як тяжкий. Ми зазвичай дуже забобонні лікарі і не даємо прогнозів у таких вкрай тяжких випадках. Але нам зазвичай вдається, що називається, забирати у смерті і більш тяжких поранень. Так що в нас є всі надії на те, що нам вдасться і врятувати йому життя, і потім ще й успішно його відновити. Російські диверсанти як чинник нестабільності. Американське видання «Нью-Йорк Таймс» розповідає про надсекретний загін 29-155, який щонайменше 10 років діє на території Європи. Його агенти підпорядковані головному розвідуправлінню Міноборони Російської Федерації. За інформацією джерел, бійці цього підрозділу спричинили дестабілізацію в Молдові у 2014 році, скоїли замах на вбивство болгарського торговця зброєю Еміліана Гебрієва і влаштували держпереворот у Чорногорії в 16-му. Членами спецгрупи є також Олександр Мішкін та Анатолій Чепіха, яких Британія звинувачує в отруєнні шпигуна-перебіжчика Сергія Скрипаля і його донька. За даними видання, про операції спецзагону знало лише обмежене коло співробітників ГРУ Росії. Про ситуацію в Україні говоритимуть сьогодні європарламентарії. Це вказано у розкладі, оприлюдненому на сайті Європарламенту, повідомляє Радіо Свобода. Дебати на засіданні у Брюсселі розпочнуться у 18:00 за Києвом. Нагадаю, в липні євродепутати підтримали резолюцію, в якій закликали Росію звільнити українських політв'язнів. Крім того, засудили порушення прав людей, зокрема в анексованому Криму. Естонія відмовилась приймати біженців з Близького Сходу через наплив мігрантів з України. Про це після засідання Ради міністрів внутрішніх справ заявив очільник естонського МВС Март Хельме. Його аргументи чула Олена Абрамович.
Євросоюз знову не зміг домовитись про нову систему розподілу біженців. Рада міністрів внутрішніх справ ЄС завершилась безрезультатно. В кожної країни були свої виправдання. Естонія, наприклад, відмовилась брати участь у запропонованій схемі квот, запевняючи, що й так має вдосталь мігрантів. Я зазначив у своєму виступі, що ми розуміємо ці країни, але наші можливості приймати прохачів притулку взагалі ніхто не бере до уваги. Я не долучатимусь до цієї ініціативи ані формально, ані неформально. Але ми готові проявити солідарність у вигляді технічної та експертної допомоги. Естонія наразі має справу з прохачами притулку не так з Близького Сходу чи Африки, як з України, зауважив міністр. На другому місці – Грузія, далі – Молдова і лише потім – Афганістан та інші країни. Тоді як, наприклад, Чехія та Польща віддають перевагу слов'янським мігрантам, естонцям із цим непросто. Ми зараз відчуваємо імміграційний тиск, але це не всі розуміють. Українці швидше інтегруються в російськомовну громаду, а для нас це культурна і демографічна проблема. Навіть якщо хтось каже, що це перевага, то насправді це дуже серйозна проблема. Естонія намагається позбутися впливу Росії, а зі збільшенням частки російськомовного населення робити це дедалі складніше. До того ж, це дорого, зазначив міністр. Чимало коштів з бюджету доводиться виділяти на додаткових вчителів, які допомагатимуть адаптуватися українським дітям. Постає й питання матеріальної допомоги. Тому жодних мігрантів за квотами ЄС Естонія приймати не планує. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Стрілянина в Німеччині. Невідомі відкрили вогонь поблизу синагоги у місті Галле. Двоє людей загинули. За словами очевидців, один з чоловіків встиг жебурнути ручну гранату в бік єврейського кладовища, після чого нападники зникли з місця злочину. У місті триває спецоперація, закрили залізничну станцію, громадян попросили не виходити з дому. Згодом одного зі злочинців затримали. Сталося все це під час юдейського свята Йом-Кіпур. Пізніше поліція підтвердила, що факти ще однієї стрілянини в місті Ландсберг за 15 кілометрів від Галле, проте жодних подробиць не розголошують. Президент Туреччини Реджеп Ердоган оголосив про старт спецоперації у Сирії. Вранці Анкара почала перекидати військових на територію сусідньої Арабської Республіки, а по обіді завдала першого авіаудару. Спецоперація «Мирна весна» має відтиснути курдські збройні загони від турецького кордону із залученням наземних і повітряних військових сил. І ще раніше США, які донедавна активно підтримували курдів, вивели з зони конфлікту півсотні своїх військових. У команді президента США нова стратегія захисту. Білий Дім просто відмовився співпрацювати з Конгресом щодо імпічменту Трампа. У Капітолію це вже назвали беззаконням і зрадою демократії. Як розвиватимуться події далі, спробував спрогнозувати Дмитро Анопченко, він у Вашингтоні. У Білому домі довго шукали стратегію, як ефективніше діяти в умовах, коли конгресмени готують імпічмент. І ухвалили несподіване рішення. Взагалі відмовитися від співпраці з демократами. Не відповідати на запити, не надавати документи у зв'язку з тим, що сам імпічмент начебто політично вмотивований. Прес-секретар Білого дому Стефані Грішем розповсюдила заяву, в якій йдеться. Демократи в Конгресі переслідують суто політичні цілі, намагаються вплинути на підсумки президентських виборів 2020 року. Тому в цьому, цитую, політичному театрі органи виконавчої влади брати участі не будуть. Такого в історії країни ще не було. Конгрес не звик, щоб йому відмовляли, та ще й так жорстко. Спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі шокована, вважає, що таке рішення Трампа загрожує тепер вже національній безпеці. І розповсюдила заяву, назвавши це спробою приховати зраду демократії. Президент намагається запровадити беззаконня. Лист Білого Дому – це одна з останніх спроб приховати зраду демократії, показати, що президент стоїть над законом. Пане президенте, ви не вище закону. Вас притягнуть до відповідальності. Трохи пізніше в Білому домі все ж пояснили пресі, як саме будуть діяти. Виявилося, оскільки вважають саму процедуру незаконною, відмовляються ходити навіть на засідання конгресових комітетів за повістками. І всім чиновникам заборонять. А ще не надаватимуть Палаті представників жодних документів, що стосуються обставин розмови Трампа і Зеленського.
І на фоні того, що відбувається, все більше американців підтримують імпічмент Трампа. У всякому разі, про це свідчать дані свіжих соцопитувань, які спільно замовили газета Wall Street Journal і телекомпанія ABC. 55% опитаних сказали соціологам, що підтримують дії демократів щодо відсторонення Трампа від влади. При цьому 24% з них вважають, що вже достатньо підстав для імпічменту. 39% жителів країни кажуть, Конгрес не повинен втручатися, імпічмент не потрібен. Мовляв, американці самі на виборах через рік мають визначитися, залишатися Трампу при владі чи ні. При цьому громадська думка змінюється залежно від фактів, які з'являються в пресі. І один з них здатний багато чого змінити, якщо з'являться докази. Преса з'ясувала, автор першої скарги на Трампа, його особу, як раніше тримають в секреті, нібито пов'язаний з одним із кандидатів в президенти США від демократів. Але з ким саме, поки загадка. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні вночі у Рівному під час служби застрелився правоохоронець. Трагедія сталася у міському відділі поліції. Інспектор перебував на зміні у черговій частині. За словами патрульних, він вийшов у підсобне приміщення і звідти гримнув постріл. Коли туди зайшли колеги, старший лейтенант був уже мертвим. Чоловік в органах внутрішніх справ пропрацював 13 років. Керівництво запевняє, що зауважень до роботи не мав, був учасником АТО. Мотиви скоєного ще з'ясовують. Версій кілька – службові чи побутові конфлікти або фінансові проблеми. Це штатний наш наряд, був черговий, і були інспектор ще, крім нього була, і відповідно був на пропускному режимі працівник. Вони розповіли те, що, що він поводив себе штатно, адекватно, він не проявляв ні будь-якого емоційного такого стану. 17-річний Василь Вовчок вже 3 роки бореться з важкою недугою – гострим лімфобластним лейкозом. Одного разу хлопець вже переміг хворобу, але стався рецидив. Тепер єдиний шанс – термінова трансплантація кісткового мозку за кордоном. Гроші на саму операцію може виділити держава, але родина мусить знайти ще 25 тисяч євро на донора. Василь виріс у мальовничому селі на Закарпатті. Хлопчик закінчив 9 класів школи та вступив до коледжу. Я поступив на туристичне відділення, так як я вважав, що в Закарпатті туристичне відділення буде дуже актуальним. На другому курсі у мене виявився цей страшний діагноз. Симптоми спіткали раптово. У мене лімфоузли по всьому тілу дуже розширилися, шия стала широкою. А до того, ще, що я не звернув увагу, була дуже велика слабкість. Не можна ні вийти ні на вулицю, ні побачити з людьми. Це дуже важко. І іноді таке відчуття, як дикавієш. Гострий лімфобластний лейкоз – група високого ризику. Для родини це стало болючим ударом. Втім, за 2 роки хіміотерапії хлопцю вдалося перемогти хворобу. Але побути вдома він зміг недовго. Стався рецидив. Лікарі кажуть, вилікувати його лише хіміотерапією неможливо. Після отримання ремісії обов'язково має бути виконана трансплантація костного мозку від сумісного донора. У Васі сумісного сімейного донора – нет. То есть ни сестричка, ни родители ему не подходят. У нас есть где-то так 3,5-4 месяца. Иначе, к сожалению, шансов вылечиться он не имеет никаких. Родина змушена шукати донора у європейському реєстрі. Прийняти Васю згодилася клініка в Іспанії. Держава може виділити гроші на лікування, але донора родина має оплатити самостійно. Треба зібрати 25 тисяч євро. Як знали про наш діагноз, наші родичі, знайомі підключилися, хотіли допомогти, але ми не в силах цю суму ніяк зібрати. А тим часом Василь знайшов нове захоплення – автомобілі. Тож тепер щодня, сидячи у палаті, дивиться відео, детально вивчає механізми та будує плани на майбутнє. Можливо, вже навіть не буду поступати на туристичні, можливо, просто піду по автомобілях, на автомеханіки, або щось таке. Це плани і мрії на майбутнє. Ну, сама головна мрія на даний момент – це вилікуватися. Катерина Сривкова, Вадим Свиридонов. Новини телеканал «Інтер». Якщо ви теж хочете допомогти Василеві подужати хворобу, долучайтеся до збору коштів. Усі необхідні реквізити просто зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».
На Закарпатті у селі Сімар подружжя з інвалідністю відкрило власний бізнес. Дівчина не може ходити, хлопець пересувається, але вкрай важко. Але це не заважає парі втілювати свої мрії. Нині у них спільна мета – допомогти в лікуванні батька, а ще розповісти про своє кохання всьому світові, щоб кожен повірив у власні сили. У Корнелії ДЦП. У 21 рік вона перенесла інсульт, після чого їй паралізувало лівий бік. Рік тому дівчина зламала стегно, тепер прикута до візка. Віталії від 28. У нього діагноз – розсіяний склероз. Попри такі недуги, півроку тому подружжя Бабич з гірського села Сімар відкрило власну майстерню з виготовлення іграшок. От я вже вирізав. Я вже дорізав, вирізав такого ангелика і із фанери. Ми робимо красиво, щоб було, щоб люди бачили це і їм подобалося. Віталій вирізає фігурки, Корнелія обробляє краї виробу. Беручи шкурку і шліфую те, що чоловік казав, там що залишило, то може це повредити діти або хтось. Я це беру і так зачихую. Згодом готові іграшки або розмальовують, або залишають без фарби на бажання замовника. Фігурки від подружжя Бабичів уже прикрашають адмінбудівлі місцевих рад. Ось такі прекрасні речі в цьому році робили до нашої клумби алеї. Ми замовили такі сувеніри в них для того, щоб дарувати нашим делегаціям за кордону, нашим партнерам. Подружжя каже, завдяки взаємній підтримці наважились відкрити власну справу. Щоб у ваших сім'ях була така любов, як... Ну, якщо ви бачите між нами любов, то така. А якщо ні, то ще сильніша. Познайомилася пара 3 роки тому в реабілітаційному центрі. За півроку побралися. Добрі діточки. Віталік взагалі був, за нього ніхто не знав. І Корнелія теж. Вона така, що вона пройде дорогу, такого не є, бо вона це не взвала, бо вона не побажала добра. Усі хатні справи роблять разом. Зараз спільно підтримують батька Віталія у боротьбі з онкологією. Усі, хто опинився у скруті, особливе подружжя закликає не впадати у розпач, а знаходити щастя у буденних дрібницях. І переконують, нема нічого простішого, ніж бути щасливими. Всі молоді пари закликаю любити одне одного. І не роптати, якщо в вашому житті якісь маленькі, незначні недостатки. Недостатку не є. Тому що любов, ваша любов, любий недостаток перекриє. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. На Рівненщині перепоховали жертв радянського режиму. 29 в'язнів колишньої міської тюрми розстріляли НКВД-сти ще перед приходом німецьких окупаційних військ. Рідні закатованих чекали перепоховання майже 80 років. З ними б спілкувалася Сніжана Сидорук. На Семидубському кладовищі в місті Дубно ховають останки розстріляних в'язнів тоталітарного режиму. На масове поховання навесні цього року натрапили археологи. При Ацьку могилу розкопали на території колишньої в'язниці. Знайшли останки 29 людських тіл. Найстаршій жертві було 57 років, наймолодшій – 17. Є 7 жінок, решта є чоловіки різного віку, як старшого, так і молодшого віку. Також є супроводний матеріал, який дозволяє стверджувати про те, що це були цивільні мешканці. Це були віднайдені вбивці речі, грибинці, взуття. Майже 80 років тому Народний комісаріат внутрішніх справ облаштував тут катівню. Розстрілювали засуджених у підвальних камерах. Людина заходила вперед, йшла до тої стіни, поки вона рухалась до неї, за нею йшов кат, який робив постріл в потилицю. Перепоховання рідні жертв чекали десятиліттями. В Олега Поровчука в дубинській тюрмі жорстоко вбили батька. Про страшну трагедію знає з розповідей матері. Коли почалися розстріли в цій тюрмі, а він сидів в цьому корпусі південному, який над річкою, і там його розстріляли. Розстріляли, як і всіх інших в'язнів. Повідомили жителі, знайомі з вулиці Садової, яка коло тюрми, що така подія, і дідусь поїхав, забрав тіло мого тата і поховали його в Дубні. На колишній тюремній стіні меморіальна дошка. На ній з десяток прізвищ закатованих. Переважна більшість жертв – українці. Але історикам відомо також про вбитих поляків та євреїв. Точна кількість жертв і донині невідома. Радянські карателі знищили всі архіви. Ідентифікованих маємо 41 особу.
обнародував я цей список сьогодні цих людей. А крім того, ще маємо 44 особи, які, напевне, вже теж ми знаємо, що вони були вбиті тоді в дубинській тюрмі, але ми маємо ще їх перепровірити. Тобто це буде десь близько 100 осіб, яких ми знаємо сьогодні на ім'я. Ну, а якщо говорити за загальну кількість, то ми можемо тільки оціночно судити, скільки було вбито. Це було десь 250-300 осіб, які були вбиті. На місці поховання планують встановити пам'ятний меморіал та облаштувати алею слави. Останки тіл політв'язнів шукатимуть і далі. Сніжана Сирук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Сікорський челендж стартував у Києві. Це фестиваль інноваційних проєктів для юних винахідників. У фінал конкурсу стартапів вийшло 60 проєктів. Саме серед них і оберуть найкращих. Магда Кривов'яз переконалась, цікавих ідей молоді не бракує. Справа за інвесторами. Як змусити працювати вітрогенератори там, де є сильні пориви вітру, вигадала 11-класниця Єлизавета. Саме за допомогою цієї конструкції швидкість вітру можна зменшити аж на третину. А це, впевнена дівчина, збільшить видобуток вітрової енергії на 60%. В Україні, у всьому світі до сих пір існує безліч територій, де не можна використовувати вітрогенератори, оскільки вітри або занадто поривисті, або занадто сильні, різнонапрямлені. Цей вітрогенератор, в залежності від швидкості вітру, буде крутитися спочатку на кінці вістря і потихеньку заходити всередину самого конусу з підвищенням сили вітру. Завдяки цьому ми зможемо контролювати потік, що буде надходити до вітрогенератора, і зменшувати силу вітру, що буде на нього діяти. А ось цей горщик для квітів стане справжнім порятунком для людей, які, наприклад, постійно у відрядженнях. Ми представляємо унікальний в своєму роді горшок для квітів, який здатен уловлювати вологість з повітря, конденсувати її і тим самим підтримує вологість землі. На фінал конкурсу потрапили понад 60 проєктів. Організатори розповідають, цей фестиваль – можливість знайти інвесторів для своїх проєктів. Мета цього фестивалю, щоб науковці-винахідники з одного боку знайшли інвесторів, які хочуть вкласти гроші в цей проєкт, розвивати його. Тут парасські високотехнологічних компаній, які через декілька років можуть стати вагомими драйверами економіки України. До кінця тижня науковці та винахідники представлятимуть свої проекти, а вже 10 жовтня міжнародне журі визначить переможців. Магда Кривов'яз, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер». Понад 400 температурних рекордів встановила Європа цього літа. Такі дані оприлюднили американські кліматологи. З 1 травня по 31 серпня найспекотніше було, зокрема, в Німеччині та Нідерландах. У Франції позначка сягнула 46 градусів. Через аномальні температури загинули понад 1500 людей, серед них пенсіонери та діти. В Іспанії, Португалії та Греції вирували масштабні пожежі. Сотні людей евакуювали. Уряд Німеччини схвалив програму кліматичних заходів. Пакет стосується змін у сфері енергетики, транспорту, будівництва та санації будівель. У такий спосіб влада сподівається зменшити викиди парникових газів в країні на 55% порівняно з 90-м роком, а до середини століття стати кліматично нейтральною країною. Запропонований пакет заходів ще має схвалити Бундестаг. Масове годування немовлят грудьми влаштували британські матусі. Жінки-екоактивістки зібралися зі своїми малюками поблизу Вестмінстерського аббатства в історичному центрі Лондона. Так вони долучились до світової акції протесту «Повстання проти вимирання». Щоб нагадати політикам, саме наступні покоління найбільше страждатимуть від їхньої бездіяльності щодо екології. Ангела Меркель і Карлес Пучдемон – кандидати на Нобелівську премію миру. Канцлерку Німеччини висувають на нагороду вже 5-й рік поспіль. Відзначають її політику відкритих дверей щодо мігрантів. Лише за 2015 рік до країни прибуло близько мільйона сирійців. Хоча низка німецьких політиків критикують її саме за це. Також серед номінантів на премію – лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон. У 2017-му він провів у регіоні референдум за незалежність. Через це іспанська влада відкрила проти нього справу про державний заколот. Нині політик живе у Бельгії.
Премію миру вручатимуть уже цієї п'ятниці, а сьогодні Нобелівський комітет оголосив лауреатів премії з хімії. Американця Джона Гуденафа, британця Стенлі Вітінгема та японця Кіру Йошину відзначили за внесок у розвиток літій-іонних акумуляторів, які відіграли важливу роль у технологічному прогресі. Такі батареї тепер використовують у портативній електроніці по всьому світу – у мобільних телефонах, ноутбуках та електромобілях. Науковці поділять нагороду порівну між собою, а 97-річний Гуденаф ще й удостоївся звання найстарішої людини в історії, яка здобула Нобеля. Ось такими подіями відзначився цей день. Повна інформаційна картина о 20-й. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора.